Доброго дня, друзі! На зв'язку Ростислав Романів. І сьогодні ми поговоримо, продовжимо тему саме ведення блогу і відповідь на запитання, яке прийшло до нас від Віталіка з міста Трускавець. Як вам вдається просувати книгу так ефективно? Сказати, що я займаюся зараз активним просуванням книги, це збрехати самого себе. Тобто, я так розумію, запитання стосується якихось певних рекомендацій, як вам просунути ваш продукт. В даному випадку, якщо у вас книга, я скажу просто ті кроки, які я проходив. З самого початку я залучав гроші, тобто я інвестував кошти саме у рекламу, тобто закупляв рекламу банерів, закупляв рекламу офлайн, тобто по місту, лише місто Львів, і також... Якщо не помиляюся, так, була реклама в соцмережах, тобто в інших пабліках. Я не використовував тоді саме рекламу таргетингову, тільки я використовував тобто, репости в інші пабліки, які мають велику кількість, в принципі, зацікавлених читачів. В той момент, коли я це робив, я тільки роздрукував першу партію книги і зразу запустив її у реалізацію. Відбувалося все досить таки ніжними кроками. Після запуску я пороставляв майже в кожному кіоску у Львові, по всіх магазинах, подомовлявся, оформив договора. Після чого я почав запускати рекламу і вказувати один момент, що придбати можна навіть у тапочках. Тобто цей фактор дуже сильно спрацював, і після реклами, відповідно, своя аудиторія, яка цікавиться саморозвитком, вони пішли і купили книгу «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим». Купуючи її після реклами, тобто вони отримали імпульс, купили, і відповідно в цей момент, коли реклама діяла, книги продавалися конвеєрним шляхом, називаємо так. Самий основний такий фундамент цього всього, що зараз відбувається, тобто я вже близько півроку, рік не роблю жодної реклами, тільки працюю в соцмережі, наповнюються вони картинками, постами, тобто все відкрито, все можна подивитися в інтернеті. Сама популяризація книги проходить вже наступним чином. Тоді, коли люди її купували, я не хочу бавитись в ілюзії і сказати, що вона сподобалась всім, я не можу. Вона не могла всім сподобатись. Візьмемо 80 на 20, закон Парето. 80 людей, які її купили, прочитали, вона їм сподобалась, 20 не сподобалась. Подальшому пішла вже рекомендація. Тобто, коли не було запуску реклами і продавалися досить хороші об'єми книги в день або в тиждень, я був приємно вражений. Та деякі моменти – це в інших містах. Продають мої партнери її. А саме, от якщо взяти місто Львів, сама продажа вже книги йде по інерції. Ці люди, 80%, які придбали книгу, вони почали вже аналізувати власні думки, власні бачення по книзі. Вони вже протестували, подивилися, чи книга їм допомогла, чи ні. І з тих 80%, яким сподобалась книга, також візьмемо їх як 100%. І по закону Парето 80% з тих 100%, тобто з тих 80%, почали реалізовувати інформацію, не реалізовувати, точніше розповсюджувати інформацію про книгу. Комусь розповіли, тому що ми, люди, хочемо поділитись тим, що ми отримали. І для того, щоб зафіксувати це в собі ще раз, нагадати це собі ще раз, і плюс додатково поділитися цінним своїми друзями, товаришами і колегами по роботі. Ну, також скажу, що багато компаній MLM-маркетингу, які розвивають особистісний ріст, і вони зацікавлені в своїх суперефективних працівниках, вони також реалізовують книгу. Тобто, я зараз їх не рахую, тому що в них окрема структура, в них приходять люди, вони в даному випадку співпрацюють з ними в команді, і їм цікаво, щоб вони читали якісний матеріал. Звісно, для вас це актуально лише у випадку, якщо ваша книга для саморозвитку. Тобто, якщо ж дивитися на ситуацію, що я зробив для того, щоб просунути власну книгу, для того, щоб вона потім продавалася вже по так званій інерції. Для мене це дуже приємне слово, багато в холдингу R3 є пов'язано з цим. Дуже чудова, я не знаю, як це правильно сказати, фізична величина, чи, можливо, змінна величина. Я не сильно розбираюсь в фізиці. Вона просто дуже класно звучить, оскільки ви спочатку розкручуєте, вкладаєте максимум зусиль, а потім ваш бізнес чи ваш продукт помаленьку починає вже
автоматично, інертно рухатись завдяки тому, що люди комунікують, люди спілкуються. Ось, тому перше випускаєте продукт, заповнюєте максимально доступно ринок, якщо це у вас офлайн будуть продажі, якщо це офлайн продукт, після чого робите рекламу, використовуючи такі фішки, основні фішки вашого продукту. Тобто їх називають ще вау-ефектами. Я використав момент, що от вау-ефектом було те, що в кожному магазині, в кожному кіоску у Львові, завдяки комунікаціям і завдяки моїм домовленостям, я там всюди пороставляв їх, поставив, і можна вийти купити в тапочках книгу. Тобто, щодо книги, це, ну, тобто, якщо брати хліб там чи інші такі продукти, як харчування, це дуже легко і банально. А для книги, щоб вона була в кожному, це вже нестандартна якась фішка, і завдяки ній я також впевнений, що були імпульсивні також покупки, які потім призвели до інертних коментарів. Тобто, робіть так, щоб у вас було все підготовлено і там крок за кроком. Тобто, якщо ви берете, розповсюджуєте продукт, виставляєте його максимальній кількості магазинів, запускаєте рекламу, після реклами починає працювати ваш продукт, тобто приносите вам вже прибутки, і ви дивитесь вже на наступні кроки реклами, тому що тоді період півроку я дуже активно займався рекламою. Тепер таким чином, ця праця, ця реклама, яка була вкладена в просування продукту, починає приносити свої плоди, приносить свої результати, і таким самим чином буде продовжувати це робити, оскільки люди читають, вони рекомендують один одному. Звісно, якщо не проводити такої рекламної кампанії надалі, тоді продукт не буде мати того ефекту і буде втрачати. Це саме, що от вогнище, коли воно горить, ви підкидуєте дрова, і жар тримається. Коли ви перестаєте це робити, проходить час, жар починає слабшати і просто не приносити бажаних результатів. Тому, звісно, соцмережі в мене активно розвиваються, і блог активно пропонує книгу. Таким самим чином відгуки збираються, тобто є люди, які бажають залишити, вони залишають. Інколи я сам пишу людям, кажу, якщо ви прочитали книгу, скажіть, будь ласка, мені важливо ваша думка. Тобто. І головне, щоб це був справедливий відгук, який вони від душі хочуть написати вам. Тобто збирайте максимум інформації і просувайте ваш продукт. Я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб ви вже зробили перший старт, розігрів вашого продукту, а далі вже поступово, я думаю, якщо у вас буде ще якісь запитання, ви запитуєте, я обов'язково знімлю відео і дам відповідь на самі актуальні запитання. Ось, Віталій, дякую вам за таке чудове запитання, дякую за чудові коментарі. Якщо у вас будуть якісь запитання, обов'язково їх залишайте. З вами був Ростислав Романів. Наступне запитання, яке ми розглянемо, знову ж, це буде від Каті зі Львова, які книги порекомендуєте початківцю-підприємцю. До наступного відео обов'язково поділюся. Щасливо!